Цієї суботи на Європейській неподалік залізничного вокзалу розташували виставку «Ярмарок голубів і домашніх улюбленців». Із усієї України з'їхались любителі й ті, які професійно займаються розведенням голубів, зокрема декоративних. Це птах миру, і його, на думку Віталія Кащука, розводять для особливої душевної розради. Тримаю голубів для душі. Ну, це статні голуби. Нельотні, статні для красоти. В основному це ростовські, омські, новочеркасські. От. З дитинства їх люблю, з дитинства їх тримаю. А які найкращі, от на вашу думку? Найкращі, ну, це все одно, що питання, в кого жінка найкраща. Окрім більше 40 видів голубів, вартість яких від сотні до кількох сотень і навіть тисяч гривень, учасники виставки привезли різноманітну домашню живність – качок, гусей, фазанів, павлінів, унікальних та дорогих курей. Розведенням останніх займається пан Валерій із Вінниці. У нього 5-6 порід курей. Вага однієї такої птиці – до 8 кілограмів. У мене 5-6 порід. Орпінтони, кохінхіни і брами. Да. І білі качки. Білі качки, біла мускусна качка. Качка дуже неприхотлива. Висижує порядка до 3 разів в сезон. Це англійська порода орпінтони. Брама це американська. Вартість однієї такої курочки від 500 гривень, каже пан Валерій, і додає, хоч і несуться гарно, проте квочки із них поганенькі, тому їх яйця частенько підсипають іншим породам, значно легшим. Орпінтони взагалі сама така, це взагалі порода м'ясо-яєчна. Орпінтони несуться прекрасно, кохінхіни несуться. А цих прекрасних різнокольорових папуг і не лише їх привіз до Бердичева учасник виставки ярмарку Станіслав із Білої церкви. Батьківщина цих яскравих птахів – Австралія, але вони вже, кажуть, неабияк адаптовані до наших умов і навіть погодних. Так як в Австралії вони живуть в теплих погодних умовах, у нас адаптовані, вони в мене живуть на вулиці при 20 морозу, навіть вище 20 градусів морозу, живуть на дворі, нормально себе почувають, вода замерзає, то кинув лопату снігу, вони замість води сніг гризуть. Адаптовані до наших умов, нормально себе почувають. Хтось хоче домашнього улюбленця, хтось хоче розводити для себе, вони співають. Бердичівлянин Олександр займається розведенням срібних і чорних нутрій. Каже, тримає такі породи, які за 3-4 місяці набирають значної ваги. Ну от самчик важив його недавно, 16600 він був. Рядом до самчик лежить 10 кілограмів. А так молодіж він до по 4,5 місяці, там, в районі там, 4-5 кілограмів. Чи не найпокірніші і лагідні, наче котики, пухнасті кролики. Вони не бояться навіть незнайомих людей і дають себе погладити. Вже багато літ займається їх розведенням Олександр Володимирович із Хажина. Має у власному домогосподарстві 4 породи бельгійського фландра. Ця порода – бельгійський фландр. Виведений він в місті Фландр, Бельгії, і від цього пішла назва цих кроликів. По-другому, вони ще називаються акселерат, тобто велика порода. Вага дорослих кролів буває, ваги десь до 12 кілограмів. А ось цей пухнастий вухань – французький баран голубий. Є в Олександра Володимировича і біленькі кролики. Каліфорнія порода, називається Каліфорнія. Це вважається бройлерна порода. Чому бройлерна? Тому що набирає він вагу в 4,5 місяці, в нього вже вага досягає до 4 кілограмів. Подібні виставки, каже їх організатор Вадим Жураківський, у нашому місті проводять кілька разів на рік. Продовжують, кажуть, славу Бердичева як ярмаркового містечка. Между прочим, у нас еще эта традиция осталась, что люди приходят на рынок чисто как, знаете, как увидеть друг друга, пообщаться, купить. Приезжает минимум 5 областей, минимум. Вот Киев потянулся, Белая Церковь, Винница, Житомир, Хмельницкий, Любар,
казатин. За спільними інтересами на майбутнє любителі тварин мріють об'єднуватись у групи. Діло в тому, що нам треба організувати серйозний клуб любителів глибоводу. Нам предложили, Ми попробуємо, постараємося, що нам, може бути, адміністрація, як говориться, допомогла в якійсь степені. Бердичів теж, я думаю, довольний цим, тому що люди приїжджають з усіх, виходить, городів. І на даний момент всім подобається, і ми, грубо говоря, не на другому, на першому місці. Да.